Анна Грицак на Кубку України з рукопашного бою зайняла 2-е місце. Каже, результатом задоволена не на 100%. В принципі, результатом задоволена, так як суперниці були сильні. Трішки не повезло суддівською колегією, але в цілому змагання були на достойному рівні. Як для мене, це більше таке випробовування на період карантину, оскільки це мій перший старт після карантину і було важливо побачити, в якій формі суперниці, в якій наша команда, щоб розуміти, в якому напрямку рухатись далі. Зараз спортсменка готується до зборів на чемпіонат світу, які відбудуться влітку в Києві. Моєю метою на цих змаганнях було зайняти 1-е місце і виконати майстра спорту України. Не вдалося, тому моїми подальшими планами буде майстер спорту, попадання на чемпіонат світу та виступ достойно там. Олександр Шевчук у чоловічих поєдинках у ваговій категорії до 70 кілограмів здобув на Кубку України 1-е місце. Суперники були важкі, всі дуже гарно були підготовлені. Змагання відбувалися дуже класно під час, як сказати, карантину. Зараз такий час, непогані були змагання. Додає, що розпочинає підготовку до зборів на чемпіонат світу та розповідає, чим були важливі для нього змагання, з яких щойно повернувся. Впевненість більше в собі і йти далі. Далі у нас виходить, що чемпіонат світу має бути з рукопашного бою. Планую туди поїхати. Тренер спортсменів Гаррі Осідлавич говорить, що з Хмельниччини на Кубок України їздило 14 вихованців. В місті Києві проходили двойні такі змагання в один день. Це чемпіонат України серед юніорів 16-17 років та серед дорослих Кубок України з рукопашного бою. Хмельницька область представлялася 3 командами. Це діти, дорослі вже з міста Хмельницького, з міста Староконстантинова і наша судова охорона. Тобто 3 чоловіка входили в команду. Ми взяли 3-е командне місце серед дівчат по Кубку України. І в нас 2 чоловіка взяли 1-е місця, 2 чоловіка взяли 2-е місця і маємо 5 3-х місць. Ми готувалися щільно до цих змагань і наше тренування принесло нам гарні результати. На Кубку відбирали спортсменів, які поїдуть на чемпіонат світу, додає тренер. В цьому році, 21-му році, буде проходити чемпіонат світу в місті Києві, тому всі призери, які зайняли 1-2-е місце, вони входять в склад збірної команди України. Тому на осінь ми готуємося, у нас 2 чоловіка попали в склад збірної команди. Чемпіонат світу із рукопашного бою відбудеться в українській столиці восени 2021 року. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.